Зимовий пейзаж із Києво-Печерської лаври або ж букет квітів. Навіть зустрівши свій піввіковий ювілей за ґратами, незаконно ув'язнений в Росії український журналіст Роман Сущенко не припиняє творити. Малюнки, що він створив під час перебування в СІЗО, Лефортово бранець передав своїм рідним. Я ж нагадаю, 8 лютого Роману Сущенку виповнилось 50 років. Як символічний подарунок до його дня народження в Польщі сьогодні відкрили виставку його малюнків. Ув'язнений українець малював кульковими ручками, олівцем та цибулевим соком. До організації заходу долучилась його донька Юлія, посол України в Польщі Андрій Дещиця, іноземні дипломати та представники української громади Польщі. До слова, це не єдина виставка робіт Романа за кордоном. Уже 15 лютого в Парижі представлять фотокопії робіт політв'язнів.